Якби це було з точки зору, що він би їй пояснив, що от немає, не відповідає, вибач, не можу взяти, то це було б якесь інше. Але це було в грубій формі, привселюдно, при всьому фактично, при всій маршрутці. І з моральної точки зору це не те, що неправильно, це взагалі критична така кричуща ситуація, яка була виникла. Тому вона набула такого резонансу і такого розголосу.